У США під час прогнозу погоди трапився кур'йоз. Потрапила в нього ведуча телеканалу Fox 9 Дженніфер Макдермет. Під час прямого ефіру вона не змогла стримати власний сміх через технічний збій. Замість карти позаду неї на екрані почали з'являтися її клони – стоп-кадри, що накладались на екран. Ситуація сильно насмішила Дженніфер, вона продовжила підігравати тому, що відбувається на екрані, і почала рухатися так, щоб положення її тіла на нових кадрах змінювалось. That's funky. О, це круто, але що відбувається? Я дійсно не знаю, що відбувається. Згодом технічні труднощі були усунені, однак ведуча продовжила сміятись до кінця випуску, після чого перепросила глядачів за технічну помилку. Я дійсно не знаю, що сталося.